Вітаю, кремезні! Мене звати Андрій Гаф, і сьогодні буде загальний огляд бронезахисту, який частина виробників чомусь досі вважають нішевим. Хоча це питання здоров'я і боєздатності наших бійчинь. Бронезахист Хельга від Рарог. Жіноча версія модульного бронекостюма з лінейки Пластун. Хельга – це бронік, який не намагається зробити з бійчини чоловіка середнього зросту, бо абсолютна більшість бронежилетів робилася під чоловічу анатомію. І коли жінка починає носити такий бронік по-справжньому, там вилазить цілий букет проблем і захворювань. Плита тисне не туди, вага лягає не так, бронік живе своїм життям. Тертя, защемлення, постійний дискомфорт. І так, у багатьох жінок це доводить до реальних проблем з їх тендітними грудьми. Від болю і забиття до хронічних запалень і травм від постійного тиску. Хельга – це не той самий бронік, тільки коротший із рожевими ярличками. Це інша геометрія, інша логіка посадки. А захист при цьому залишається рівня нормального бойового комплекту, а не якийсь там жіночий компроміс. Почнемо з бази. Як і в пластуні, тут є концепція. Бронежилет має не висіти на плечах, як рюкзак із цеглою. Він має сидіти на тілі, розвантажувати і не ламати вам трапеції. Тому перше, що я завжди дивлюсь в таких комплектах, це як вони розподіляють навантаження. І в Хельгі ключова штука – анатомічні демпфери. Не подушечки для краси, а демпфери, які створюють правильний простір і зменшують тиск на жіночі груди. Тобто плита не давить так, ніби ви її тримаєте грудьми. Вона лежить так, як має лежати, стабільно і фізіологічно. Далі. Внутрішній пояс фіксації, по суті, корсетна логіка. Він прикладає броню до тіла, не притискаючи груди, а робить те, що повинна робити будь-яка нормальна броня. Плита не стрибає, бронік не ковзає. Ви рухаєтесь, а не боретесь із власним спорядженням. Тепер про модульність, бо Хельга – це не один бронежилет. Це конструктор. Від плитоноски до повного бронекостюма. І от тут Рарог робить те, за що я їх люблю. Вони, як ви вже знаєте, йобнуті у хорошому сенсі не тільки на матеріалах, а й на системності. Потрібна максимальна мобільність? У тебе базова конфігурація. Потрібно максимальне перекриття від уламків? Докручуєш модулі і робиш з себе закритий контур. А тепер конкретно, що дає Хельга по відчуттю і логіці? Перше. Максимальна площадь протиуламкового захисту за рахунок перекриття елементів. Сенс простий. Мінімум дір між модулями, мінімум вразливих зон там, де уламки найчастіше збирають свій страшний урожай. Друге. Модулі захисту. Шия. Плечі. Зона живота і паху. Ну і далі нижче по тілу. Тепер ще один момент, який мало хто озвучує, але він критичний. Система швидкого скидання. У Рарог це їхня логіка. Швидко, одним рухом, без цирку з ліпучками. Бо коли броня сидить щільно і правильно, вона повинна так само правильно скидатися, коли треба. А тепер я скажу головне. Хельга – це відповідь на реальність. Жінки у війську не допомагають, вони воюють. І якщо ми видаємо їм спорядження, яке анатомічно їх калічить, то це не дрібниця. Це системний пройоб. Тому сенс Хельги дуже прямий і зрозумілий. Зробити броню, яка тримає максимальний захист і модульність рівня пластун. Не давить груди, нормально розвантажує, стабільно сидить на тілі. І дає повний набір модулів під реальну війну, а не під
презентацію. І от тоді ви отримуєте правильну картину, де бійчиня думає про бойову задачу, а не про те, що їй боляче дихати. Бо бронежилет має робити одну єдину річ – рятувати нашим дівчинам життя, а не створювати нові проблеми, які вони потім лікують роками. Па-па. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar.